качкині в року їх. На себе вам файні варенички. О, дякуємо. Це такі золоті ці. Хлопці бачили перший кліп. Хлопці бачили задав, навірно, А думаємо два слова повісти про Повідає те, вам єдно. Кіть вам вдома надоїло вже сидіти, та ви до Цимбора приходьте побалдіти. Добро їдаме вам їсти і пити, файно можете у нас спочити. Суп петярський у нас смачний, бограч теж не пісний. Реберця та вищий клас, наїстеся ви у нас. А дівчата цимборки, як ті красні бабовки, палиночки вам принесуть. Такі треба ще й домів понести. дякую, так попали добре. Буду з вами фіглювати і до рана наливати. Пиво фрішної ми вам дамо, голова вже більше не буде. Друзів всіх до нас кликайте і на славу зависайте. Це красна Пане мова. Ганко, на параду. Слабої палики наляли, бо я вже Ну тепер за такий тост треба точно. Ну, айбо його з нами маленько, ти думав, дівчата. Айбо такі, айбо ти щось ганьбливі, дівочки. Розкажу вам, дівки, ну ти, а єден анекдот такий, тут не є на столі пончика, не єдно. Знаєте? Я замість нього. Ні, то булочка, славце. Значить, йде пончик по Варишові, йде пончик такий кемпіон, і з подворотні ще один пончик ускакує. То ти йдеш? Каже, я йду до булочки в гості. Може і я з тобою? А каже, хой, чорт з тобою. Ідуть третій пончик відкисся на ті Златоречного двора. Каже, хлопці, ви куди? А я до булочки в гості йдемо. А я з вами ціна їду. Ну так ой, що з тобою робити? Прийшли в Росвигову п'ятиетажку, дзвонять там на п'ятому етажі булочка жує, туди жує сонце. У Розвигові, ну не на п'ятку. Думаємо, От монастир. думаємо, та теж хорошо, думаємо, що адрес дасть. Дзвонять до тої булочки у дзвонок, вона так відкриває. Ну, каже, та я тебе одного кликала, вас аж троє прийшло. То не журенич, вони двоє з капустою, з яйцьми я єдна. У нас капуста своя. А яйця принесіть. А яйця всі ті Цимборови, вони личили якийсь тост. Думаємо, що це буде Заживає. парнує. Прекрасний. Христос рождався.